Районні ради та адміністрації повинні всебічно сприяти проведенню позачергових виборів 26 жовтня і ні в якому разі не втручатися в агітацію будь-якої зі сторін. Про це говорили 3 вересня на навчанні працівників районної ради, селищного та сільських голів Мелітопольського району. Основною темою заходу стала підготовка до проведення дострокових виборів до Верховної Ради України. По цьому питанню доповідала керівник апарату райдержадміністрації Алла Полуліх. Посадовець зупинилася на основних вимогах, які поставлені перед селищною та сільськими радами району. Ви повинні відвести місця у людних місцях для розміщення матеріалів виборчої агітації. Такі місця у вас усіх є, і вони повинні бути обладнані і готовими для того, як тільки буде поступати. На навчанні стало відомо, що дільничі виборчі комісії мають бути сформовані до 10 жовтня, не пізніше, як за 15 днів до початку голосування. Також Алла Полуліх повідомила, що кількість людей у складі комісії буде зменшено, але конкретно наскільки – доки невідомо. Керівник апарату закликала не зволікати з підготовкою до виборів, які відбудуться менше, ніж за 2 місяці. Саме найголовніше, що ми повинні сьогодні зробити – це не чекати, коли підійде час обладнання виборчих дільниць. У нас зовсім недавно пройшли вибори, і ми повинні уже зараз переглянути, подивитися, в якому вони стані, що необхідно зробити. Також по цьому питанню доповідала начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Мелітопольської райдержадміністрації Лідія Дуракова. Вона наголосила на важливості складання ретельно перевірених виборчих списків. Центральна виборча комісія в програмі весь час працює списками і надає нам відповідну інформацію. Ось до нас прийшла інформація про схожі прізвища в межах будинку і квартири. Тобто є одна сім'я під одним прізвищем, але є помилки. І кожного разу виправляють під час проведення виборів, в день навіть виборів. Це допустимо, це закон передбачує. Ну, хотілося б, щоб все ж таки списки були зовсім чисті та коректні. Для цього треба, ось у нас на районі 1332 виборці мають схожі прізвища. Я звертаюся до працівників сільської ради, які ще зараз вважаються працівниками паспортних сторін, і в них є картки, допомогти нам перевірити ці всі прізвища. Свою точку зору щодо процесу підготовки та проведення позачергових виборів висловив голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мордик. Очільник району відзначив низьку явку на останніх президентських виборах і закликав підвищити її всіма законними шляхами. Так ми повинні поработати над цими причинами і обезпечити нормальну явку. Я не говорю о том, что мы должны там свозить, там, за руки приводить и так далее. Но работу разъяснительную надо начать проводить прямо уже сегодня. Объясняю, значит, людям, что все-таки, безусловно, сложнейшее для нашей страны проводится время выборы. Сложнейшее. Таких еще выборов за 23 года время не проводило. Такое время, скажем. Решается судьба этой страны. Какой будет Верховный Совет, состав его в следующем созыве, наверное, будет во многом зависеть и судьба нашего государства. И безразличных сегодня к судьбе должно быть как можно меньше. Окрім цієї важливої теми, на семінарі розглянули нюанси та принципи роботи Закону України про співробітництво територіальних громад. З цього питання доповідав начальник міськрайонного відділу юстиції Валерій Сорока. Він зазначив, що цей закон у нинішньому сирому вигляді не спроможний принести користь Мелітопольському та іншим районам країни. Хочу відмітити, що цей закон ждали на містах. Его должен был дать реальный специальный механизм сотрудничества территориальных общин. Но анализ текста закона говорит о том, что он, как я уже говорил, не просто сырой, а дает основания для сомнений в том, что он будет ли работать его нормы этого закона.
Також учасники семінару більш детально дізналися про військовий збір, який стягується із заробітних плат громадян України, починаючи з серпня поточного року. Установили його поки временно до 1 января 2015 року, але я так читала, що в проєкті, в законі о госбюджеті, він продовжений на весь 2015 рік. Ну і, відповідно, цей збір внес змінення в налоговий кодекс. Во все статьи, кто есть плательщиком налогового, кто является плательщиками военного сбора, это физические лица резиденты, физические лица нерезиденты, которые получают доходы. Співробітниця податкової інспекції розповіла про санкції, які можуть бути застосовані в разі несплати збору. Відповідальність, як і по всім налогам і зборам, за неуплату, не за своєчасну плату воєнного збору. Тобто це штрафна фінансова санкція від 25 до 75% в зависимості від кількості днів прострочного платежа. Це пеня по формулі 120% від ставочки МБУ, діючої на момент начислення. І адміністративна відповідальність. За час проведення навчання керівники сільських територій обговорили нагальні проблеми та почули відповіді на цікаві для них запитання. Другого вересня голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мордик відвідав Костянтинівську амбулаторію загальної практики сімейної медицини, де поспілкувався з персоналом та вручив медичному закладу новий електрокардіограф. Насамперед голова району відповів на питання медиків. Як завжди, актуальною залишається проблема дефіциту коштів в медичній сфері. Олександр Мордик проінформував, що бюджету вистачає тільки на захищені статті, а про додаткові розтрати говорити і зовсім не доводиться. Із общої суми розходів на учреждені здравоохранення предусмотрено асигнування в сумі 27 195 тисяч гривень, в тому числі на погашення кредиторської задовженості 425 тисяч гривень. На виплату заробітної плати з начислення предусмотрено 21 мільйон 170 тисяч гривень, що составляє майже 78% від общої суми розходів. Питання 242 тисячі гривень, медикаменти 1 100 000. Процент защищених статей к общим статтям розходу составляє майже 94%. Тобто у нас 6% залишається на все остальне. А защищені статті ви знаєте, це заробітна плата, це енергоносители, це медикаменти. Також він проінформував, що в медичній галузі Мелітопольського району існує незабезпеченість фонду заробітної плати. На сьогоднішній день незабезпеченість по заробітній платі в цілому по району складає 4 мільйони 81 тисяча гривень, в тому числі по учрежденням здравоохранення 2 мільйони 283. Така ситуація складається не тільки в Мелітопольському районі, а в кожному районі і місті, на це впливають різні фактори. Очільник району наголосив, що скорочення фінансування бюджетних установ вимушене і обумовлене об'єктивними обставинами та складною ситуацією в країні. Додаткових грошей із бюджету виділено не буде, тому потрібно використовувати внутрішні резерви та знаходити додаткові джерела доходів. Я хочу сказати, що в зв'язку з цим, з тою ситуацією, яку я сказав, приходиться принимать непопулярные меры, но если мы сегодня этого не сделаем, то к концу года ситуация еще более будет сложная, острая, и что нам не исключено, что нам пришлось бы закрывать наши учреждения и распускать, отправлять неплаченные отпуска. Після спілкування Олександр Мордик вручив медичному закладу подарунок – новий електрокардіограф. Співробітники Костянтинівської амбулаторії давно чекали на новий апарат. Той, що був у медичному закладі, вже давно вичерпав свій робочий ресурс. І костянтинівці залишилися без всебічного медичного огляду. Константиновская амбулатория общей практики семейной медицины обслуживает население в количестве 16 тысяч человек. Потребность в этом оборудовании, ЭКГ-аппарате, у нас уже животрепещущая тема в течение целого года. Потому что аппарат у нас ЭКГ вышел из строя, он уже не подлежит ремонту. А такое количество населения
Но у нас ежедневно на приемах 50-60 человек. Почти каждому человеку нужно снять электрокардиограмму. А банальная боль в сердце, мы обязательно должны снять электрокардиограмму. У нас этого аппарата нет. Новий апарат було придбано за кошти фонду розвитку, які виділено на доукомплектування центру первинної медико-санітарної допомоги Мелітопольського району. Было выделено 97,5 тысяч гривен на приобретение медицинского оборудования для укомплектования первичного звена. Было закуплено 6 электрокардиографов, 2 фотометра для лабораторий и 2 термостата тоже для работы лаборатории. Придбане обладнання було розподілене по медичним установам Мелітопольського району, згідно отриманих заявок. Однак за рахунок цих коштів вдалося закупити лише невелику частку від необхідного. По заявкам лечебных учреждений мы немножко укомплектовали, но процент укомплектованности остается низким наших амбулаторий, поэтому нам бы еще необходимо еще дополнительное финансирование для приобретения оборудования. На завершення візиту Олександр Мордик подякував медикам за сумлінну працю та пообіцяв в разі нормального функціонування державного казначейства поступово оновлювати медичне обладнання.